Вже інсайдерська інформація лунала, що після президентських виборів, у випадку, якщо Зеленський стане президентом, почнеться чорний піар проти Кличка, аби його сунути спочатку з голови КМДА, потім з крісла мера. Ви про це знали раніше? Я не тільки знав, я це відчував, і це така червона лінія йшла з каналу, який має безпосереднє відношення до людей, які входять зараз в партію Зеленського. Тоді мені було незрозуміло, чому проходять маніпуляції зі сторони каналу 1+1, де явно сфабриковані маніпуляції відносно досягнень, відносно проблем, які є. І потім, після того, якщо були озвучені списки, ми бачимо, що представник, якщо ми говоримо про пресу, якщо ми говоримо про засоби масової інформації, які повинні бути об'єктивними, а не відстоювати інтереси одної чи іншої політичної сили, в цьому напрямку тяжко це назвати об'єктивністю, коли головний продюсер першої кнопки країни розказує, промиває мозок, можна так сказати, людям.